Колектив Хмельницької АЕС, компанія НЕК «Енергоатом» крок за кроком невпинно йшли до пуску другого енергоблока, який під'єднали до енергомережі 7 серпня 2004 року о 20:30. У 2024-му, 7 серпня, українські енергетики урочисто відсвяткували 20-ту річницю його надійної експлуатації. Пуск ХС-2 – заслуга колективу хмельницьких атомників, будівельних, монтажних, налагоджувальних організацій, тисяч фахівців суміжних спеціальностей. Тож сьогодні велика подія. Ми згадуємо минуле, коли за часів незалежності Україна збудувала два енергоблоки, зазначив під час урочистостей міністр енергетики України Герман Галущенко. І це минуле насправді визначає наше майбутнє. До 60% в енергобалансі країни виробляють саме АЕС, навіть при окупованій Запорізькій атомній електростанції. Україна має пишатися людьми, які це зробили. Вона має пишатися людьми, які знають, як це робити. Вона має пишатися дійсно своїми висококваліфікованими співробітниками «Енергоатома», які, знаєте, вже не раз доводили і доводять, і будуть доводити в майбутньому, що вони готові самовіддано працювати задля того, щоб втримати систему в складні для країни часи, задля того, щоб дати людям світла, задля того, щоб забезпечити енергобезпеку взагалі всієї держави. Очільник «Енергоатому» Петро Котін під час свого виступу повідомив, що за 20 років роботи другий енергоблок ХС виробив близько 128 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Завдяки професіоналізму наших атомників він надійно працює та забезпечує країну електроенергією. Дякуючи вашій роботі, дякуючи всім тим будівельникам, тим ветеранам, які будували цей енергоблок, і зараз багато хто з них присутній тут, і дякуючи їх досвіду, який ми зараз використовуємо для добудови третього і четвертого енергоблока, і той досвід, і то, що ви зробили з другим енергоблоком, коли пускали його, саме цей досвід і саме ці ваші дії надихають нас на те, що ми можемо і знаємо як, і добудуємо третій і четвертий енергоблоки, а потім, як сказав міністр енергетики, і п'ятий, і шостий енергоблок. Своєю чергою генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра зазначив, що другий енергоблок – це приклад того, як дійсно Україна здатна добудовувати та надійно експлуатувати енергоблоки. Виробленої за 20 років електроенергії вистачить для забезпечення нею всієї України протягом 2 років, у довоєнний період – біля року. Саме сьогодні, 20 років тому, о 20:33, турбогенератор номер 2 було синхронізовано з мережею. І я розумію, що з цими словами у багато в кого в серці защемило. Тому що сьогодні в нас пускова зміна, сьогодні в нас керівники, які в той момент цілодобово працювали задля того, щоб блок ожив. І це важливий етап. Тому що, як не сьогодні, ми оцінюємо і цінуємо вашу роботу. Серед почесних гостей, які привітали атомників з ювілеєм енергоблока номер 2, були голова Хмельницької обласної військової адміністрації, Рівненської обласної ради, народні депутати України, учасники пуску, ветерани галузі. Хмельницькі атомники з нагоди 20-річчя ХС-2 за багаторічну працю та внесок у розвиток атомної галузі України отримали відзнаки та нагороди. Поряд з ювіляром другим енергоблоком Хмельницької АЕС чекає на добудову енергоблок номер 3, будівельна готовність якого становить 80%. За словами Германа Галущенка, у енергетичній стратегії України визначено розвиток атомної енергетики поряд з іншими видами генерації. Наша країна гостро потребує нових кіловатів. Тут у нас є унікальна можливість, тому що в нас є устаткування, він добудований будівельно, ну ви самі бачите. Да? Я кажу, що коли починаються оці маніпуляції, спекуляції стосовно стану, ну треба просто от побачити. Це важливо зараз, щоб вистояти до нашої перемоги, втримати енергосистему. І це важливо буде на розвиток України. Тому що коли ми почнемо відбудовувати країну, нам знадобиться набагато більше генерації, ніж 18 гігават чи 19, в залежності від того. Тому це те, що нам потрібно. Після прийняття парламентом закону про добудову ХС-3-4, ми протягом 3 років добудуємо третій енергоблок. Адже маємо такий досвід, зазначив Петро Котін.
У межах робочої поїздки на ХС було передано чергову допомогу військовим. Зокрема, два автомобілі та катер, відремонтовані силами працівників ХС, отримали різні підрозділи та військова частина, командир якої родом з Хмельниччини. Допомогу передано на понад 8,5 мільйонів гривень за кошти, зібрані працівниками Хмельницької АЕС. Керівник «Енергоатому» подякував колективу ХС та іншим підрозділам компанії за допомогу військовим. Всього «Енергоатомом» зібрано та відправлено, зокрема, й техніки на понад 1 мільярд гривень. Ми і надалі будемо продовжувати допомагати нашим військовим, щоб вони побили ворога, якомога швидше повернулися живими, здоровими до нас з вами, до мирного життя. Очільник «Енергоатому» відзначив двох працівників Хмельницької АЕС спеціальними нагородами «Вартові світла» за внесок у захист України.